Галина Крупа, заступник начальника управління культури Чернівецької міської ради. Сьогодні ми маємо гарне свято, Петрівський ярмарок, традиційне свято чернівчан, яке охоплює велику кількість своїх городян, гостей міста. До нас приїхало багато гостей із зарубіжних країн. Управління культури Чернівецької міської ради завжди пропонує якісь нові площадки для наших містян. І сьогодні ми організували таку площадку, фотосесія на сіні, називається «Петрівські покоси». Ми пропонуємо нашим відвідувачам Центрального парку культури і відпочинку, гостям нашого Петрівського ярмарку, прийти на Петрівські покоси, сфотографуватися, зробити світлину на згадку про цьогорічний Петрівський ярмарок.